Привіт! З вами Маринка з каналу «Світ настільних ігор» і сьогодні хочу з вами поговорити про дитячі настільні ігри. Можливо, ви трошки не в курсі, але чому би ви мали бути в курсі? Словом, у нас є маленька дитина, якій зараз 2 роки, і відповідно ми стаємо такими просунутими гравцями 2+ років ігор. Тому зараз і поговоримо про такі дитячі ігри, і одна із них – це наша недавня фаворитка. Гра, яка називається Little Garden або Маленький садочок. Подивимося, що в ній є і для кого вона підійде. Отже, подивимося, що є в грі всередині. Це є гра видавництва Хаба. Вона видається в Німеччині, якість компонентів є на висоті, дуже класна, як для дорослих, так і для діток. Перше, що ми маємо в коробці, це правила. Маємо компоненти. Все, що ви бачите, всі пакетики, все було тут. Ми вирішили використовувати той пакетик, в якому були запаковані оригінально компоненти. Щоб менше вам шародіти в кадрі, ми вже забрали пакетики. Отже, тут у нас є тайли города, про них ми поговоримо трошки пізніше. Тайли нори крота. Далі дерев'яні компоненти. Садівник Габріель. Кротик. Різна городина, яка може вирости у вас на городі. І тюльпанчики, бо їх не з'їсиш. Чисто для краси компонент, який страшенно подобається нашій дитині. І ліїчка. І обов'язково гральний кубик, який має кольорові сторони 3 кольорів. І гральне поле. І наше гральне поле. Як грати в цю гру? Перше, що хочу зразу зауважити, гра для дітей віком від 2 років, це не означає, що прям в 2 роки ваша дитина сяде і в неї буде грати. І що вона буде грати сама. Однозначно, що ви будете грати з нею, будете зацікавлювати і потрібно придумати таку певну легенду. Перше, що пишуть одразу в правилах, це те, що дитина може мати так звану вільну гру. Що це означає? Вона обов'язково захоче ознайомитися з усіма компонентами. Наприклад, в нашого Теодора улюблений компонент цієї гри – це, власне, кротик. Відповідно, кротик у нас не може бути негативним персонажем, бо він страшенно подобається дитині, і ми завжди його в кінці гри підгодовуємо і задобрюємо всяким добром. Другий улюблений компонент – це тачка. Дитина обов'язково бере, ставить садівника разом з тачкою і водить по полю, і це дуже теж дитині подобається. Ще у вільній грі ви можете ознайомити дитину з тим, які є, власне, етапи росту рослин. Ми беремо, це вже така моя придумка, ми беремо тайли, на яких намальована городина, кажемо, що це є насіння, насипаємо в долоньку і садимо, умовно, це насіння, поливаємо з лієчки, тобто бавимося, як би ми це робили на реальному городі. І потім показуємо, як тюльпанчики ростуть. До речі, ви знаєте, що тюльпанчики не з насіння ростуть? Так, про всяк випадок. Як росте морквочка, що вона спочатку виростає, потім стає більша і потім з'являються такі великі плоди. І так само, що відбувається з полуницями, що зелені полуниці їсти ще не можна, дитина вже це прекрасно розуміє завдяки грі. І ще є ті компоненти, які виглядають ось таким чином, це є саме нора крота. На початку свого ходу кожен гравець кидає кубик. Кубик є досить великий, його зручно тримати в будь-якій долонці. Коли колір випадає, то перше, що ми маємо зробити, це порухати Габріеля за годинниковою стрілкою на перший кружечок такого кольору, який випав на кубику. І, власне, є маленька підказка, бо казати дітям за годинниковою стрілкою сенсу нема, тому у кротиків носики вказують, власне, в тому напрямку, в якому Габріель має рухатися. Ми пересуваємо, якщо на тому колі немає кротика, то відбувається садівництво.
Ми можемо взяти тачечку, підпушити землю, підсипати добрива, полити і посадити будь-яку частинку рослинки, яка у нас є доступна найбільшого розміру. Тобто для того, щоб вони лежали правильно, вони мають лежати від найменшого компоненту до найбільшого. Найбільший зазвичай це є такий, який тільки показує перші пагони. І ми викладаємо, можна викладати, наприклад, я можу викласти всі тюльпани одразу, та? Тобто я не зобов'язана класти спочатку тюльпан, потім викладати полуничку, але тільки один тайл вхід. Коли тайл викладений, хід переходить до наступного гравця. Що відбувається, якщо ви потрапляєте на кружечок з кротиком? В такому випадку з'являється тайл нірки. Зараз у нас немає жодного тайлу, і ми беремо найвищий. Тайли нірки теж мають різні розміри і мають лежати від найменшого до найбільшого. Відповідно, дитина тоді буде брати з кубки найбільший компонент і класти правильно. Це, до речі, діти теж дуже люблять робити і виходить їм це непогано. Добре, принаймні нашій дитині. З'являється перший тайл. Коли з'являються всі тайли і з'являється кротик, то гра закінчилася і всі гравці програли, оскільки це кооперативна гра. Тому до цього бажано не доводити, бо кротик з'їсть все, до чого доберуться крихітні лапки і маленький ротик. Але це відбувається поступово, тому станеться не одразу. Це всі правила кооперативної гри. Ми ходимо по колу, поки ми не виставимо всі тайли до останнього, до верхнього, який буде демонструвати вирощені плоди або красиві квіти. І останнім ходом будемо їх збирати. Проте видавець пропонує ще правила, які є некооперативні, тобто в яких хтось із гравців може виграти, а хтось програти. Як грати в такий варіант гри? В такому випадку ставиться біля кожної кубки от такий дерев'яний компонент, для кожного він свій. І коли гравець виставляє останній тайл з плодом або з квітами, він має право забрати собі цей приз. Та? Він висадив морквочку і має морквочку собі забрати. Хто ж виграє в такому варіанті? Виграє той, у кого буде найбільше таких компонентів. Тобто, наприклад, у однієї дитини є два таких компоненти, у однієї є один. Той, в кого два, переміг. Якщо у всіх є їх порівну, то перемогли всі. Або принаймні ті, у кого є хоч один. Отже, я показала вам і розказала базові правила, як грати в гру «Маленький садочок» або «Little Garden». І хотіла би ще згадати декілька моментів. Ця гра розрахована на одного або трьох гравців, тобто від одного до трьох, і приблизно займе 5 хвилин, так як подає видавець. Ми з нашою дитиною бавимося трошки довше, зазвичай, але Теодору цікаво розставляти все на полі, йому цікаво збирати, тобто він фактично задіяний у всіх процесах. Власне, по висновках по цій грі. Вона є насправді дуже проста для дорослого гравця. Але не розчаровуйтесь, якщо ваша двохрічна дитина не одразу буде мати всидючість і захоче в неї зіграти до кінця. Дозвольте їй познайомитися з грою, дозвольте все перемацати, дозвольте просто взяти з садівничка і побавитися як іграшкою, та заохотьте її познайомитися з усіма компонентами. Ще цікаво, що на самому полі є дуже багато дрібних деталей, про які можна з дітьми говорити та розказувати. А чи ти побачив мишку? Можливо, ти бачиш, де намальована тачка? А чи тут намальований кротик? Тобто, крім того, що дитина в цій грі навчиться з вами кольорам, якщо вона їх ще не знає, та, то це прекрасний момент, коли можна їх вивчити, то вона ще може так само помічати інші деталі і вивчати нові слова. Як ви розумієте, гра є мовонезалежною. Трошки повернусь до правил. Але самі правила є описані 5 мовами. Української, звичайно, що немає, оскільки гра не є локалізованою. Правила описані дуже простою, зрозумілою мовою і реально займають буквально 2-3 сторіночки, та? Тому не є складно їх перечитати. В загальному
Це супергра, в яку мені самій дуже хочеться встати вранці і піти відкрити коробочку і зіграти. Та, спростилися мої смаки по настільних іграх, коли з'явилася дитина. І по висновках це, напевно, все. Буду рада, якщо поділитеся своїми враженнями, якщо ви вже бавилися своїми дітьми в таку гру. Або напишіть, які ігри ви вже бавилися своїми дітьми, яким є 2, 3, 4 роки. Нам теж буде цікаво почитати, бо наш гравець росте. На цьому все. З вами була Маринка, канал «Світ настільних ігор». Бажаю вам класних партій з вашими дітьми. Па-па!